Доброго вечора. Вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Саме я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. Понад 1500 військовослужбовців з 7 областей України відпрацьовують спільні наступальні дії на полігоні «Широкий лан». У Миколаєві запрацював ресурсний центр суспільних ініціатив. Презентація проєкту відбулась у бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Миколаївські художники взялися допомогти дітям з вадами зору на власні очі побачити красу живопису. Для цього митці безкоштовно надали для благодійного аукціону свої кращі художні роботи. І далі про ці та інші події більш детально. Під Миколаєвом на полігоні «Широкий лан» тривають триденні тактико-бригадні навчання резервістів. Військовослужбовці 72-ї окремої механізованої та 40-ї окремої артилерійської бригад відпрацьовували спільні наступальні дії. За ходом навчань спостерігали і наші журналісти. 27-річний резервіст на позивне ім'я «Стрілок», без 5 хвилин контрактник. З часів Майдану молодий підприємець Білої церкви підтримував мітингувальників-волонтерів. Потім перша хвиля мобілізації та рік ВТО. Нині вирішив продовжити службу в рідній бригаді. З хлопцями, якими пройшли ми, одним словом, як пекло, з ними можна йти, я кажу, до кінця. І що я так же само повернувся іменно в 72-ку, як по резерву, і одразу вже тільки об'явили, що можна підписувати контракт, ще й з вигодою, що можна і на півроку, і на 3 роки. Можна, як кажуть, підписати на півроку, а потім вже подумати дальніше. Тактика у бригадні навчання розділили на 3 етапи. За легендою, умовний ворог зайняв оборону. В хід пішла важка артилерія. 1,53 навестись на бусоль. Это механизм подъема и поворота самого пакета. Это точечная уже установка, по ней мы вычисляем, ну то есть наводимся на координаты, чтобы попасть прямо в цель. Система залпового вогню «Град», артилерійські установки «Гіацинти» та «Піони». Всього у навчаннях задіяні до 100 одиниць техніки. Оцінюватися буде як влучність ведення вогню підрозділами, також буде оцінюватися і саме прийняття рішення командним складом рівня командира роти і до бригади включно. Важка артилерія призначена для придушення і знищення живої сили, вогневих засобів і бойової техніки противника на марші, а також у місцях зосередження та в опорних пунктах. Відтак артилеристи змінюють позиції кожні 10-15 хвилин, працюють на випередження, з новою тактикою знайомлять і резервистів. Вона виправдана в зоні проведення терористичної операції, значить, і спрямована на ефективне ураження противника. І саме, якщо розуміти специфіку роботи артилерійських підрозділів, їм треба вчасно міняти позиції. Після того, як спрацювала арта, піхота йде у наступ. Вони вистраюються в одну лінію, попереду йдуть танки, які обладнані травами, і пророблюють проходи в мінних полях. Після чого піхота спішується з БМП і відбувається безпосереднє зіткнення з противником і відкрити вогневий контакт. З повітря прикривають штурмовики Мі-24. Тим часом умовний ворог перебрався за річку. Завдання – форсувати водний об'єкт без втрат за допомогою понтону. Ми, командири, все пояснювали, ми з хлопцями, з резервістами знайшли спільну мову і якось без проблем все виконували. Ми зрозуміли, що в нас є потенційний потужний резерв, достатньо навчений, тому що за 2 тижні підготовки вони вийшли на той же самий рівень, як і військовослужбовці, які вже проходять службу в бригаді за контрактом в тих чи інших бригадах. Нині на Широколанівському загальновійськовому полігоні тренуються понад 1500 резервістів з 7 областей України, 80% – учасники бойових дій на Сході. За тиждень деякі з них відправляться на передову, але вже в якості контрактників. Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу російсько-окупаційні війська 32 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Противник вдавався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Попасної, де бойовики застосовували стрілецьку зброю.
Окрім того, позиції наших військ біля Новоолександрівки противник обстрілював із гранатометів. На Донецькому напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Кам'янки та Зайцевого. На Маріупольському напрямку зафіксовано 16 обстрілів. Противник порушив режим тиші в районі Павлополя, Мар'їнки, Широкіново, Старогнатівки та Богданівки, застосовуючи при цьому стрілецьку зброю та кулемети. По Талаківці окупанти стріляли з бойової машини піхоти, а по Широкіново та Богданівці відкривали вогонь з гранатометів. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, було виявлено 5 безпілотних літальних апаратів. Чернігівські науковці готують технічні новинки для українського війська. Серед проєктів викладачів та студентів Чернігівського національного технологічного університету – плазмове зварювання, термоелектричні перетворювачі та інше. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Дешева броня вітчизняного виробництва та інші технічні ноу-хау для українського війська. Чернігівські науковці готують цілу низку новітніх розробок для оборонної промисловості. Стоимость пластины такой, ну, в зависимости от размера, то есть, грубо говоря, мы можем считать, что квадрат от 150 гривен плюс работа сварщика. То есть, чем интересна наша разработка? Во-первых, это общедоступные материалы, то есть, в любом магазине это можно все достать на территории Украины. Плюс работа самого сварщика достаточно квалификации выпускника ПТУ. Броню виготовили з вітчизняних матеріалів. Вона не втрачає захисних властивостей під час ремонту, тож його можна проводити за допомогою мобільних зварювальних апаратів просто в полі. Міцність бронепластин випробували пострілами з Калашникова та снайперської гвинтівки на невеликих дистанціях, коли швидкість кулі максимальна. Тут ми оттачували технологію. У нас є розстояння 50, 30 і 100. Вот, ми бачимо, тут є пробиття. На минимальном расстоянии, на максимальном нет пробития. Также хочу вам показать пластину, которая была уже точно по новой технологии сделана. Тут расстояние 100 метров, которая то есть, не пробила, то есть она прошла испытания, прошла исследование, поэтому можем их уже использовать как готовый вариант, готовый образец. На кафедрі також досліджують плазму тліючого розряду. За її допомогою можна покращувати властивості стволів стрілецької зброї та проводити унікальні зварювання. Преимущество тлеющего разряда, как источника нагрева, перед радиационным нагревом обычной диффузионной сварки, которая чаще всего применяется, это то, что он позволяет соединять не только металлические либо металлокерамические узлы, а и неметаллические узлы в целом. То есть кераміка з керамікою, стекло з керамікою, стекло з стеклом і тому подобне. А ще в Чернігові працюють над вдосконаленням термоелектричних перетворювачів. Такі пристрої перетворюють теплову енергію, приміром, від вогнища в електричну. Партизанський котелок. Слышали про таке, ні? Во времена Отечественной войны в полевых условиях за счет использования вот этих термопреобразователей возможно было подзарядить ряд портативных радиостанций партизанских, при этом не требуя никаких затрат. Наразі чернігівські науковці шукають шляхи збільшення продуктивності таких пристроїв. Наша задача состоит в том, чтобы разработать технологию соединения вот материалов, которые используются для изготовления таких вот термопреобразователей. Уже незабаром ці розробки обіцяють запатентувати і запустити в серійне виробництво. А у Миколаєві сьогодні методом жеребкування обрали 3 членів конкурсної комісії, яка обиратиме нового директора Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Як все було, бачила Олена Міщенко. Для участі у жеребкуванні подали заявки 12 громадських організацій Миколаєва. Після чого були оброблені пакети документів, надані, що надійшли до управління від громадських організацій. Їх було всього подано 12. Ось всі пакети документів у мене при собі, можете всі бажаючі переглянути їх. Було подано, як я вже сказав, 12 пакетів документів. Після ознайомлення з ними, вивчення їх щодо правильності реєстрації в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та громадських об'єднань, та їх статутних документів щодо належності цих організацій, щодо їх причислення до культурологічного напрямку,
осталося 7. Зазначимо, що кожна громадська організація може подавати до 3 кандидатур. Деякі так і зробили. Усього було зареєстровано 15 осіб. Прізвище та організація, яку представляє, були надруковані на аркушику, певним чином складені. Потім секретар конкурсної комісії витягла 3 папірці. Жереб випав 2 представникам Миколаївської міської дитячої громадської організації «Скаути Миколаєва» Наталі Ізбаш та Юрію Ковиньову, а також представнику Миколаївської міської молодіжної громадської організації «Волонтери» Давиду Токарю. Наступний етап – обрання голови оновленої конкурсної комісії. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Загроза здоров'ю миколаївців чи хибна тривога? Колишня співробітниця Миколаївської обласної інфекційної лікарні б'є на сполох. Вона стверджує, що лікарня зливає інфіковані рідкі відходи в міську каналізацію. І це не галасливі заяви. Жінка має певні документи, які надала нашій знімальній групі. Ірина Фінкель пропрацювала в інфекційній лікарні 28 років. Жінка впевнена, що застаріле лікарняне дезінфікаційне обладнання недостатньо очищує нечистоти, котрі зливають до центральної каналізації, а потім вони потрапляють до міських водоймів. Воно все стоїть розібране. І я ж говорю, єдине, що проводиться, це обробка хлором. Хлором можна і вдома обробити. Не обов'язково. А відсюди йде дуже багато всяких нечистот і тому подобне. Тому як тут поступають больні з непростими діагнозами інфекційними, тому очистки, такової, яка повинна бути, її немає. До речі, колишня співробітниця інфекційної лікарні не єдина, хто зацікавився ситуацією у медзакладі. Прокуратура Миколаївської області відкрила кілька кримінальних проваджень проти головного лікаря Володимира Бута. От останнє, що я отримала з обласної прокуратури, що 23 сентября на нього заведено кримінальне провадження по статті, зараз скажу, якої, 191 частини 4-ї. Головний лікар Миколаївської обласної інфекційної лікарні шляхом зловживання службовим становищем заволодів бюджетними коштами у великому розмірі. Незважаючи на всі проблеми лікарні, наразі треба пам'ятати, що окрім людських природних потреб, в ході лікування з'являється ціла низка інфікованих біологічних та медичних відходів, потрапляння яких в навколишнє середовище без спеціальної дезінфекції та очищення може призвести до серйозних негативних наслідків. Мы снимаем биологическую очистку, то есть это обычный пункт дезинфекции. Вот. Ну там своя, конечно, есть схема определенная. А саме? Поступает на очистные, на колодец, нам канализация. С колодца идет на аэратор, смешивается все это. Вот. С аэратора идет на колодец, в которых у нас добавляется хлорка. И потом уже, когда обработала все, йде в городську сеть, тобто вже йде очищення. Через двостороннє агресивне середовище дезінфікаційна система виглядає трохи лячно, але люди, які її обслуговують, стверджують, що все працює як треба. Звісно, всіх цікавить питання, хто ж контролює рівень очистки нечистот. У нас двойний контроль качества нашої діяльності, це санепідемстанція, на що є записи. Вот, проверяет нас каждый понедельник. И наша БАК-лаборатория также берет эти записи и ведет журнал. Наразі звернення стосовно імовірної інфекційної та екологічної загрози відправили від імені Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів до Миколаївської обласної ради. І зараз воно подорожує місцевими інстанціями. Та хвилюватися нічого. Навряд чи Миколаївська санепідемстанція допустить в місті екологічний колапс. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні після важкої хвороби пішов з життя шанований городянин, благодійник, краєзнавець, журналіст Михайло Іванович Кондратєв. Він народився 1953 року в Донецьку і з 1977 року проживав у Миколаєві. Був названий «Городянин року» в номінації «Благодійність». Справою життя Михайла Кондратєва стало відродження старовинних храмів. Серед них Свято-Володимирівська церква у Матіясовому, храм Різдва Богородиці у селі Воронцовка, Свято-Михайлівська церква у Пелагеївці та інші. На місці зруйнованих в епоху атеїзму храмів він встановив понад 30 поклінних хрестів у багатьох селах, а також
на Кінбурнській косі. Відродив із забуття ім'я легендарного Віктора Скаржинського, патріарха степового лісорозведення. Фінансував видання книг і пам'ятних знаків. Понад 10 років тому першим організував суботники на міському некрополі. За його прикладом до цієї справи долучилися тисячі небайдужих миколаївців. Пам'ять про Михайла Кондратьєва і його добрі справи назавжди залишиться в серцях вдячних земляків. Прощання відбудеться 6 жовтня о 12-й годині в кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці за адресою вулиця Лягіна, 10. І сьогодні в бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулась презентація проєкту «Ресурсний центр суспільних ініціатив». Захід організований Агенцією розвитку Миколаєва. Мета, ідея та перші результати діяльності центру у сюжеті. Основним напрямом діяльності комунальної установи Агенції розвитку Миколаєва є поліпшення інфраструктури, економіки та суспільства нашого міста. Представлений проєкт являє собою базу інформаційно-консультаційної підтримки для тих, хто цікавиться справами міста та прагне їх покращення. Ресурсний центр – це місце, де будь-яка організація громадська, не релігійна і не політична, і будь-яка інша, вона може прийти і отримати достатню інформацію, достатню підтримку для того, щоб створити проєкт, який допоможе їм ефективно втілювати ті ініціативи, які їх зібрали, власне, в цю громадську організацію. Під час зустрічі були представлені кілька успішних ініціатив від ресурсного центру. Серед них лідером можна вважати проєкт благоустрою мікрорайону Ялти в Заводському районі міста. При поддержке нашей был выигран грант от британского совета Active Citizens. В скором времени появится действительно сценическая площадка в микрорайоне Ялты. Я надеюсь, что к дню рождения города, к 30 октября, она уже будет открыта для всех жителей нашего города. Через суспільно-історичні обставини ця місцевість не виглядає привабливою для миколаївців. Навіть має кримінальне забарвлення. Але небайдужі до суспільного життя в мікрорайоні знайшлися. Це Сергій Сідляр та його дружина Тетяна. Мы добились этого, чтобы люди действительно общались, видели людей друг друга. Там мини-сцена будет, будет небольшой экран, будут скамейки, где люди, вазоны с цветами. Все это будет облагорожено, и я думаю, будет очень красиво. И каждый, кто у нас будет жить, кто живет и кто гость приедет к нам пообщаться с нашими людьми, мы будем очень рады и всех приглашаем в наш район. Крім цього, великим кроком започаткування змін екологічного характеру є проєкт «Let's do it, Ukraine School Recycling». Його основна мета – підвищення екологічної свідомості, аби навчити українського школяра сортувати звичайне сміття, адже від побутових відходів можна отримати чимало користі. Тому 17 жовтня для представників шкіл, а саме учнів, відбудеться екотренінг в міському будинку вчителя. Також започатковано конкурс загальноміських ідей з молодіжного коворкінгу. Цей сучасний термін призначений згуртувати молодь задля реалізації творчих та будь-яких інших цілей, спрямованих на розвиток молодіжного простору. Партнером цього проєкту виступила Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва. На її базі створюється коворкінг-центр. Наостанок між Агенцією розвитку та обласною бібліотекою було підписано меморандум про співпрацю в рамках проєкту. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 8 жовтня у Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна відбудеться благодійний аукціон картин «Побачити світ» на підтримку дітей з вадами зору, а поки триває підготовка. На ідею проведення благодійного аукціону картин відгукнулася велика кількість відомих українських та миколаївських авторів. Загалом на аукціоні буде представлятись більше 50 картин різних жанрів. Будуть представлені роботи Тетяни Купцової, Валентина Меркулова, Ірини Чайки, Єгора Дулина та багатьох інших. Нещодавно до музею, де відбудеться захід, приїхали і перлини аукціонної колекції – роботи Вікторії Ряснянської, що потребують музейної оцінки. Ці роботи прислала нам сама Вікторія Ряснянська, вона прочитала наш анонс в інтернеті і сама нам написала і прислала ці дві роботи. Одна з робіт, надісланих художницею – «Кульбаба та бузок», була написана у 2008 році і, за словами спеціалістів, є характерною для творчості та сімейних традицій ряснянських. Він виконаний у такій досить вільній, широкій манері, написаний він досить, мабуть, швидко, майже в одну прописку. Це саме характерно для пленерного живопису, для такого швидкого живопису, який має вловити якийсь певний момент, адже ми розуміємо, що природа не може довго перебувати в одному стані.
За оцінками спеціалістів, стартова вартість цієї картини становить 18 тисяч гривень. Друга робота «Весна», виконана в 2002 році, стартуватиме з відмітки у 25 тисяч гривень. Фахівці пояснюють таку ціну експресивністю, колоритом та датою написання картини. Так як робота виконана у такій досить характерній манері для не тільки Вікторії, а й сімейства Ряснянських, то робота є досить цінною. І я думаю, що досить швидко знайде свого покупця на аукціоні, тому що вона дійсно є досить такою примітним твором. Організатори мають надію під час аукціону зібрати 350 тисяч гривень. Саме така сума необхідна, щоб закупити обладнання для дітей із захворюваннями зору. Тож запрошуємо всіх цієї суботи до Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна на благодійний аукціон картин «Побачити світ», аби допомогти малечі також на власні очі побачити красу живопису. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А в музичній Віталії Миколаївського художнього музею імені Василя Верещагіна відбулася акція «Музична вітовщина». Організатори вирішили поєднати виступи учнів музичних шкіл з виступами їх викладачів. Свято приурочили до Міжнародного дня музики. Організатори вирішили дещо змінити звичний формат музичного свята. Суть полягає у тому, що абсолютно всі три дитячі музичні школи, сім філіалів сьогодні на концерті представляють свою творчість. Родзинкою заходу є те, що у концерті беруть участь не лише учні, а і їх педагоги. Також перед виконанням кожної музичної композиції глядачам розповідали її історію. В нашому концерті приймають 15 воспитанників наших музикальних школ і педагоги цих воспитанників. Ми услышимо як вокальне произведення, фортепіанне, ми услышимо исполнителя на тромбоні, на аккордеоні. Також ми услышимо дуети фортепіанне, ми услышимо як народні пісні, так і академічні арії. Я думаю, що разноплановість нашого концерту не оставить равнодушних зрителей. Я взагалі займаюся музикою з 8 років. Це для мене головне в житті. Я намагаюся зв'язати це життя з музикою. Це для мене якби найкращий варіант для цього. В цьому фестивалі я так проявляю себе. Окрім концертної програми, на святі нагородили кращих – педагогів та їхніх вихованців. Наступний концерт учнів музичних шкіл Вітовського району запланували на новорічні свята. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 4 жовтня, по всій планеті захисники братів наших менших відзначають свято, Всесвітній день захисту тварин. Громадські організації і волонтери організовують різноманітні масові заходи, щоб змінити ставлення людей до тварин. Впровадити Всесвітній день захисту тварин і таким чином привернути увагу громадськості до проблем братів наших менших вирішили в 1931 році в італійській Флоренції на Міжнародному конгресі захисту природи. Датою святкування було обрано 4 жовтня і не випадково, адже дуже часто День захисту тварин асоціюють з Франциском Асиським, якого католики всього світу вважають покровителем тварин. З кожним роком число країн, в яких 4 жовтня святкують Всесвітній день захисту тварин, збільшується. У зв'язку з тим, що багато видів через людську недбалість просто зникають, члени Міжнародного товариства захисту тварин та їх послідовники й однодумці проводять масові заходи, семінари. Наприклад, «Ніч в зоопарку», що нещодавно вчергове влаштували в Миколаївському зоопарку, мали на меті привернути увагу до проблеми вимирання кажанів. Если начнешь вот толдычить, знаете, вот охраняете летучих мышей, надоело. А если вот таким образом, шутливым каким-то, то, может быть, кому-то, говорится, до кости головного мозга и дойдет. Вот. По-разному надо влиять на сознание людей. Надо оберегать всех, и летучих мышей в том числе. Окрім розповіді про захист диких тварин, волонтери та активісти проводять екскурсії в спеціалізовані центри для тварин-безхатченків, де охочі можуть побавитись тваринами і за бажанням взяти одного з них додому. Адже головне – достукатись до людей. Тоді життя братів наших менших буде у безпеці. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І цей сюжет завершує сьогоднішній випуск телевізійних новин Миколаївщини. На завершення, як завжди, хочу побажати вам позитивних звісток, приємних новин та гарного настрою і вдалого продовження цього вечора. До зустрічі в ефірі!